Привіт! На вулиці похолодало, а значить час подумати про свій двигун. У цьому відео я тобі розповім про заміну свічок розжарювання у дизельному двигуні. В сучасних дизельних двигунах вони стоять у двох випадках, у двох місцях. Перше, це в самому двигуні, другі свічки відповідають за нагрів рідини охолодження. Міняти сьогодні я буду саме свічки підігріву охолоджувальної рідини. Для цього мені потрібно буде 4 свічки. Також я взяв рідкий ключ, тому що вони в мене досить непогано закисли. Взяв трохи рідини охолоджувальної, бо так чи інакше частина рідини пролється. І взяв мультиметр, щоб показати, як перевірити свічки на справність. Але це я зроблю після того, як дістану їх, бо так буде набагато зручніше. Поїхали! Це мало бути досить коротке відео про заміну свічок розпалу, але виявилося все ось в таку кашу. Давай розповім з самого початку. Враховуючи стан моїх старих свічок, перше, що я зробив, це обробив все рідким ключом. Ну а як виявилось згодом, мої свічки були 11-го року випуску. Саме тому вони і мали такий вигляд. Ось таким чином виглядали мої свічки до того, як я їх почав обробляти. Перше, що тобі доведеться відкрутити, це плюсовий контакт на свічці. Він відкручується головкою або ключем на 8. Далі сама свічка викручується ключем або головкою на 12. Викручувати як контакт, так і свічки потрібно максимально обережно, тому що, як пишуть люди, їх дуже легко зламати. Плюс рідкого ключа, що не потрібно прикладати великого зусилля. Все відкручується легко. 2 свічки я вже замінив, і як бачиш, знизу майже немає охолоджувальної рідини. Просто є невеличка хитрість. Коли викручуєш свічку з посадочного місця, просто заткни пальцем отвір, в якому вона стояла. Саме це я і хотів показати на останній свічці, бо вона стоїть максимально близько і видно її найкраще. Але щось пішло не так. Я майже викрутив стару свічку. Я дістав нову свічку, щоб мені було зручно замінити стару на нову, тримаючи отвір пальцем. Але стара свічка так не думала. Вона просто сказала, що я не вийду. Тобто я її викрутив, а дістати з посадочного місця в мене не вийшло. Чим я тільки не намагався її дістати. І плоскогубцями, і за допомогою молотка. Але свічка не піддавалася. Вона просто не хотіла виходити. Коротше, хлопці, прикол. Міняєш свічки. 3 вже поміняв. Залишається 4. Я її викручую, а вона не дістається. Взагалі не дістається. Ніяк. Тобто там, мабуть, як от на цій невеличкій отакий от нарост, я не знаю, що це. І, коротше, я її не можу дістати. Десь хвилин через 15-20 я здався. І зрозумів, що мені доведеться знімати повністю увесь блок підігріву охолоджувальної рідини для того, щоб подивитися, що зі свічкою, і потім вже вирішувати. Бо, скоріш за все ж таки маємо якийсь нарост на ній, який не дає вийти. Для початку я зняв верхній патрубок, щоб подивитися, що робити далі. Блок стоїть на кронштейні, який кріпиться до двигуна. І дістатися до цього кріплення непросто. Для початку, щоб мати більше вільного місця, я зняв акумулятор, піддон, в якому стоїть акумулятор. І тепер я маю доступ до гвинтів, які тримають наш блок. Ну а до корпуса двигуна він кріпиться 2 болтами. Оце перший і отам от другий. Всі вони на 13. І викрутити їх ще той квест. Розкрутивши 2 гайки, ти все ще не зможеш просто так дістати цей блок. Бо до кронштейну у нас кріпиться ще 2 патрубки.
Тобі потрібно буде взяти ще голівку на 10 і відкрутити ще 2 гайки. Одну за патрубками, ось в цьому місці, і ще одну перед радіатором, ось тут. Ну і не забудь зняти кілька кріплень проводки, які також висять на цьому кронштейні. Останнє, що потрібно буде зняти, це патрубок охолоджувальної рідини знизу. Ну а в перерві можеш збігати, придбати ще кілька літрів охолоджувальної рідини. Десь півгодинки розбирання, бо розбирав все це я вперше, і наш блок нарешті у мене в руках. Ну і як я й гадав, причиною всьому була роздута свічка розжарювання. Зараз я тобі покажу. Ось там, всередині, ти можеш побачити, я б його назвав пісюнчиком, який не дає дістати мені цю кляту свічку зсередини. Тепер все, що залишається, це розрізати свічку і дістати все, що залишилося зсередини блоку. Ну і трохи почистити його. Четверта свічка вирізана, всі нові на місці. І, до речі, покрутивши цей блок, я побачив, що його можна розібрати навпіл. А саме можна розкрутити 2 гвинта, які стоять по бокам, і корпус має розділитися на 2 частини. Але враховуючи кількість накипу всередині, не думаю, що це буде зробити досить легко. Тепер все, що залишається, це поставити блок на місце, зібрати все докупи і перевірити. Блок підігріву охолоджувальної рідини встановлений на своє місце, всі свічки поміняні, контакт плюсовий також вже на місці. Автомобіль зібраний, я долив омиваючої рідини і єдине, що тепер залишається, це вигнати повітря з системи охолодження двигуна. Для цього у нас є 2 виходи, один на корпусі термостату, другий ось тут біля пічки. Один кінець шлангочки на вихід, другий у бачок. Заводимо двигун і чекаємо. Шлангочки на місці, двигун заведений. Тепер треба почекати, доки все повітря вийде з системи охолодження. На початку я роблю це через корпус термостату, а вже потім буду робити через пічку. І там в мене виходило повітря. Якщо брати тільки процедуру заміну свічок, то це б зайняло приблизно 30-40 хвилин. Але через те, що в мене була проблема з однією свічкою, мені довелося коперсатися з цим десь 3 години. Зараз ці нові свічки на місці. Помилка по цим свічкам в бортовому комп'ютері в мене зникла, тобто все зробив вірно. Як я казав на початку відео, ці свічки допомагають краще заводитись двигуну у холодну пору року. Вони нагрівають охолоджувальну рідину, яка потім іде і нагріває весь двигун. Тому перед зимою раджу перевірити ці свічки розжарювання на твоєму автомобілі. Ну і щодо перевірки свічей. Перевіряти я їх буду за допомогою опору. Я на мультиметрі виставив опір у 200 Ом. І одну клему ставлю на вхід до свічки, іншу на корпус. Якщо зі свічкою все нормально, там має бути якийсь опір. В моєму ж випадку всі свічки мертві. Тобто нагрівальний елемент, скоріш за все, просто розплавився. Ось це я просто показую на корпус, там є опір хоч якийсь, а між контактом плюс і мінус ніякого опору немає. Тобто в них ланцюг розімкнутий, і вони не виконують свою функцію взагалі ніяк. Якщо в тебе немає мультиметру, то є ще один варіант. Береш дріт, один кінець ставиш на плюсову клему до акумулятора, іншу на свічку. Якщо є іскра, значить свічка, скоріш за все, нормальна. Принаймні, це означає, що ланцюг не розімкнутий і ця свічка нагрівається. Зараз ти бачиш свічку, яка стояла в мене. І вона має таке саме маркування, як у тих свічок, що я взяв на заміну. Взяв я фірми Іскра. Вони добрі по відгукам і працювати мають нормально. Ну і наостанок кілька фото
тих свічок, які я викрутив зі свого блоку. І те, що не давало свічці вийти. Дякую за перегляд.